Всім привіт, друзі! Христос народився! Я радий вас вітати з різдвяними святами, які до нас цього року прийшли, разом зі всім світом. Я дуже, особисто я, дуже сильно радий з того, що нам приходиться їх святкувати разом, тому що нам давно було пора приєднатися до всього світу, це раз, а по-друге, зі своїх особистих думок, у нас цілий місяць виходив на святкування різдвяних свят і не лишалося часу на якісь ремонти. Цього року буде все зовсім по-інакшому. І ще раз скажу, я особисто дуже сильно радий з цього. Не забувайте, за рахунок кого і завдяки кому нам зараз випадає можливість святкувати ці свята. Підтримуйте своїх друзів, рідних, знайомих, які зараз нас захищають в окопах від ворога. Підтримуйте добрим словом, підтримуйте донатами. Я дуже дякую вам, що ви допомогли нам закрити так швидко наш збір. Антена ось-ось буде замовлена і буде передана в Збройні Сили України і буде виконувати свої завдання. Скоро будуть оголошені нові збори. Ми про це будемо оголошувати пізніше. Ну і як, скажімо так, щоб вас не залишити без якихось класних відосів на свята, я перед святами трошечки попрацював, зазняв для вас кілька відосів. Один був з них вчора, другий буде сьогодні, дуже цікавий, бажано не пропускати. І постараюся вам на завтра ще змонтувати ще одне відео, так, щоб вам на свята було що робити. Дякую вам за увагу, слава Україні, слава Збройних Сил України. Ще раз всіх зі святами! Бабушки, попадилися, ямочки, народи.